На території Качкарівської сільської ради проживає більше 2000 осіб. До складу ради входить і село Саблуківка, адміністративний центр село Качкарівка. Раду сприйняли тут реформу децентралізації влади, адже залишки коштів можна спрямувати на власні потреби. Ми почали розуміти те, що ми, громади, самі творимо своє майбутнє, своїх сіл, і більше задумались, навіть і ці податки вже ми самі приймаємо. Дуже тяжко в минулому році було приймати навіть оці 0,35 земельного податку. Я був один, до речі, з ініціаторів цього в районі на 0,35. У виграші Качкарівська сільська рада відтоплює базове агропідприємство «Златотаврій», яке і допомагає селу, і розвиває місцеву інфраструктуру, і водночас сплачує податки в бюджет сюди. Тільки цього року це 620 тисяч гривень, а бюджет Качкарівської сільської ради – 2 мільйони 540 тисяч гривень, з них власних надходжень – 1 мільйон 750 тисяч гривень. В умовах фінансової децентралізації влади вже вирішені нагальні питання. Ми, звичайно, направили, у нас будинок культури згорів ще в 2004 році. І це вже скільки, багато, дуже багато роботи зроблено і по дитячим садкам. От наш дитячий садок є такою, нашою гордістю. Зроблено все, що можна зробити. І, звичайно, от зараз ми вже допомагаємо і в школі, і нашій амбулаторіям і так далі. Тобто всім ми не ділимо, що це відноситься організації до сільського бюджету чи до району. Ми всі тут в селі живемо, ми всі тут працюємо, так що допомога всім, стараємося допомогти одинаково. І от наш будинок культури, як я вже сказав, 12 років тому назад згорів. От ми тільки минулому році приступили до нього, до ремонту, зробили і проєктну документацію. Качкарівці вже віднайшли 500 тисяч на відбудову будинку культури. Очікують на допомогу і від обласних та районних депутатів, а також від Державного регіонального фонду розвитку. Бідкається тут, що землею навколо своїх населених пунктів самі селяни не розпоряджаються, а відтак нещодавно без їх участі розпаювали і приватизували 228 гектар землі. З них щороку був дохід в бюджет Качкарівської сільської ради близько 250 тисяч гривень. Цього року надійшло всього 3,5 тисячі гривень. Земля втрачена. Ця децентралізація, вона повинна дати оцей ривок і толчок. От ми не повинні бути землею, розпоряджатися повинні саме ми, хто на ній працює. Якби землі за межами населеного пункту були підкоровані сільської ради, цього питання б не було однозначно. Це Херсонщина UA.